Grüß Gott, guten Tag und Servus. Ich bin Michael Moser aus Österreich. Я розмовляю українською. Я мешкаю в Відні, я професор слов'янських мов. За мною ви бачите будинок, де я працюю. Я історик слов'янських мов. Почав вивчати слов'янські мови. Дуже швидко зрозумів, що вивчати тільки російську – це не означає бути славістом. Ті, що знають лише російську мову, вони росіяністи. А я хотів стати славістом, тому я зацікавився іншими слов'янськими мовами. І так склалося, що українська стала улюбленою мовою. Я почав вивчати українську мову, коли ще був молодим. І я досі вивчаю її, так би мовити. Українську мову вивчати, мабуть, непросто. Але уявляю собі, що вивчати німецьку непростіше. Найлегшим було, оскільки я вже знав російську непогано, і польську також непогано, читати українською мовою. І найскладніше, звісно, було перейти на українську мову усного спілкування. Наразі все навпаки, коли я говорю російською чи польською, то дуже відчувається все ж таки мій український бекграунд. Серед найдивніших слів української мови я б назвав слово «паляниця». Тому що я, хоча я доволі багато часу проводжу в Україні, ніколи не чув такого слова, тільки коли ми жартома говоримо про російсько-українські стосунки. Кумедно для мене тоді, коли я, наприклад, в Україні в кафе, коли офіціанти чи офіціантки зі мною розмовляють російською, я з ними українською, а згодом я чую, як вони між собою говорять українською. І я тоді їх завжди питаю, і вони по-різному пояснюють ситуацію, але все ж таки для мене вона і кумедна, і трохи сумна водночас. Щодо різниць між російською і українською мовою, чи щодо питання, наскільки вони близькі, моя відповідь, може, здивує декого. Я їх ніколи не сприймав як дуже близькі мови. Для мене вони були доволі різними від самого початку. І коли люди до мене звертаються і повторюють ці забобони, що нібито російська і українська дуже схожі, то я зможу їх переконати дуже швидко. Колись я мав викладати в Братиславі російською. Доводилося щось розповідати про українську мову. І я це, як я вже сказав, робив російською. І я відчував дуже сильно під час викладання, що вони не приймають українську всерйоз. Тому я до них звернувся і сказав, ну, російською, ви ж знаєте, що українська навіть не мова, але діалект російської. Тому я зараз буду говорити українською, вам не заважатиме, бо ви все будете розуміти. Я перейшов швидко і рішуче почав говорити українською, і вони, як ви самі знаєте, уже нічого не розуміли. Українці сприймають мене, коли я говорю українською, зазвичай просто як українця. Вони думають здебільшого, що я з Галичини. Дехто, зокрема ті, що самі не розмовляють українською, думають, що я поляк. Деяким українцям заважає вивчити українську мову те, що ця мова має таку складну історію. Дуже складну історію, і досі поширена ця дуже сумнівна репутація української мови,
мовляв, українська мова селянська. Мовляв, в великих містах говорити треба російською, тоді ти культурна людина. Просто прошу забути про такі дурниці. Українська чудова мова, вона і селянська, у цьому нічого поганого нема, але вона є мовою інтелектуалів. Також не варто соромитися, коли ти говориш українською, але може не стандартною літературною українською мовою. Коли ти говориш суржиком, говори суржиком і працюй над своєю мовою тоді, коли треба. Між собою можна говорити суржиком, суржиками, скільки хочете. До речі, ще за радянських часів вирішили, що українська мова, і слушно, має бути державною в Україні, то в Україні треба знати українську мову. Російську не треба знати, можна знати, але не треба. Українську треба знати, бо українська мова єднає людей. До речі, навіть не лише в Україні. Я був у багатьох країнах світу, і вірите чи не вірите, в усіх цих країнах я мав змогу розмовляти українською. Українська насправді світова мова. Українською, будь ласка.